Борщовий набір, крупи і цукор. Ціни на продукти стрімко злетіли. У той час, як у Європі продукти не дорожчають, у нас навпаки. Ще й валюта смикається. Нині долар на продаж по 28, а євро по 30 гривень. Антимонопольний комітет констатує, овочі, наприклад, подекуди здорожчали удвічі. Так само, як і гречка. Уряд, що має моніторити ціни, перевіряючи виправдане таке зростання цін. Що з'ясували? Оля Кошеленко розкаже. Прискіпливий жіночий погляд – не гірше Державного комітету статистики. Пані Алла купує овочі на борщ і констатує, навіть в одній з найдешевших столичних мереж стало дорожче. Буряк був дешевле, капуста була дешевле, картошка була дешевле. Капуста була десь 4 з чим-то, почти в 2 рази. Спостереження клієнтки підтверджує і директор торговельної мережі, але запевняє, ціни зросли не з їхньої вини. Причини здорожчання у тому, що найбільші постачальники суттєво піднімають відпускні ціни. Це пояснюється суттєвим зростанням витрат на виробництво продукції, пов'язаними із карантинними заходами і суворими обмеженнями, а також зі змінами цін на всі імпортні складники собівартості товара, пов'язаними з девальвацією гривні. Ажіотаж із коронавірусом може накрутити ціни, але не лише він. Експерт аграрного ринку Володимир Лапа нагадує, українські овочі традиційно дорожчають до середини весни, адже старі запаси вичерпуються, а їх ще треба зберігати. Головно ж, виробники харчів теж стали заручниками карантинних обмежень. Наприклад, вони не можуть тепер виводити на роботу достатньо працівників, а їх ще треба привезти, бо громадський транспорт не працює. Є проблеми із доставкою того, що купують за кордоном. Треба дивитися, як на це вплинуть вже ті обмеження, які існують, і можливі додаткові обмеження. Я сподіваюся, що таки навіть якщо будуть вводитися певні додаткові обмеження, що вони не вплинуть і на доставку харчової продукції, і на безпосередньо виробників. Антимонопольний комітет узагальнює, на тепер лідери здорожчання – овочі. Картопля майже на 60%, цибуля і морква подекуди удвічі. У деяких регіонах зросли ціни на гречку наполовину, на пшоно і цукор теж, хоч і не так суттєво. Моніторять ціни і в Міністерстві економіки. Відколи парламент ухвалив закон про боротьбу із коронавірусом, на контролі борошно, хліб, макарони, рис із гречкою, м'ясо і ковбаса, молочка, яйця, цукор, олія, картопля та сіль. Наразі штучного підвищення цін не зауважили, але відтепер моніторитимуть ціни не лише у продавців, але й у виробників. Оперативно будемо це вивчати. Якщо це безпідставне, а не по тих причинах, які я попередньо озвучував, то однозначно тоді треба буде виходити з інспектуванням і безпосередньо контролювати і виписувати відповідні штрафи. Але є і добрі новини. Продуктів, за словами заступника міністра, в Україні достатньо. Навіть попри те, що з-за кордону зараз завозять менше. Ольга Кошеленко, Марія Могонесян, Спецкор, 2+2.